Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Зараз говоримо про те, як змінився пасажиропотік у Дніпрі через війну та загалом про транспорт нашого міста. Сьогодні в наших гостях Іван Васючков, спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Пане Іване, я вас вітаю. Добрий день. Ну що, давайте почнемо з того, як пройшов Великдень, як ці вихідні, чи багато людей користувалися транспортом, як він курсував? На щастя, у нас у Дніпрі, саме у місті, Великдень пройшов достатньо тихо. А якщо казати про пасажиропотік, то він був як у звичайний вихідний день. Тобто ми розраховували на те, що людей буде трохи більше на вулицях, але люди, розуміючи ситуацію та воєнний стан в Україні, вирішили зменшити кількість своїх поїздок містом та ходили у церкви, які знаходяться поблизу їх домівок. Тому пасажиропотік саме на ці вихідні, він не зовсім так, щоб відрізнявся від звичайного вихідного дня. Скажіть, будь ласка, чи спочатку так планували, та як багато спочатку планували виводити транспорту саме в ніч на Великдень? Так, у нас було відповідний наказ від голови обласної військової адміністрації про забезпечення у нічний час на Великдень транспортом для наших містян. Але напередодні вийшов новий наказ, який увів таки комендантську годину, трохи менше, ніж звичайно, тобто не з 22.00, а з 23.00, але це все таки була комендантська година, тому ті водії, які готувалися працювати у нічному режимі на Великдень, вони залишилися по домівках і змогли відсвяткувати це велике свято з власними родинами. Скажіть, будь ласка, як наразі, в якому режимі, да, працює транспорт Дніпра? Ну, зараз ще важко сказати, що він працює у звичайному режимі, тобто кількість транспортних засобів, так як і пасажиропотік, вони трохи зменшені. Загалом зараз у нас йде випуск близько 80% від довоєнного стану, тобто транспорт потрохи ми збільшуємо. Якщо на початку війни у нас було близько 240 транспортних засобів, саме автобусних на маршрутах, то зараз це вже близько 565 транспортних засобів щоденно у нас виходить на маршрути міста. На жаль, у нас кількість саме великих автобусів, вона вимушено зменшена, тобто зараз дизельне пальне, воно дуже суттєво зросло в ціні, та й є такий дефіцит по пальному, тобто ми розуміємо, що його зараз використовувати саме в цивільних цілях, це мабуть, не дуже так розсудливо, тому великі автобуси дизельні, вони трохи ще зараз стоять на автотранспортних підприємствах, така ж сама ситуація у нас і по газу, тобто ціна на газ, вона збільшилась з 18 гривень за один літр до близько там 30 гривень, тобто дуже суттєво збільшилось, тому нераціонально зараз використовувати газові автобуси великої міськості. Та й пасажиропотік, він скоротився майже на 50%, тобто на початку війни це було близько 25-30%, зараз це близько 50-60% від довоєнного стану. І кількість транспортних засобів, що ми зараз випускаємо на лінію, вона значно більша, ніж є її провізна спроможність, значно більша, ніж той пасажиропотік, який є зараз. Тобто, я правильно розумію, наразі нерентабельно і такою можливістю збільшити кількість одиниць транспорту, зокрема, виводити великі автобуси, немає сенсу. Ну, про рентабельність ми зараз взагалі не кажемо. Якщо пам'ятаєте, в перші місяці карантину у нас транспорт взагалі працював у спеціальному режимі, коли його повністю забезпечувала міська рада відповідно до своїх рішень. Зараз так само у нас є протокол комісії ТБНС, який дозволяє нам допомагати автотранспортним підприємствам для того, щоб вони мали змогу перевозити всіх мешканців міста та гостей. Треба зауважити, що зараз в місті дуже багато людей, які тимчасово переїхали до Дніпра з міст, де йдуть військові дії, або навіть з тимчасово окупованих територій. Тому люди є, але більшість з них вони приїхали на власних транспортних засобах, тому ми можемо зараз бачити дуже велику кількість саме приватного транспорту на дорогах міста. Але й розуміємо, що і громадським транспортом дуже важливо забезпечувати, особливо об'єкти критичної інфраструктури, забезпечувати в рамках нашої територіальної оборони, тому що дуже багато користуються саме громадським транспортом людей, які забезпечують територіальну оборону міста. І взагалі, тобто громадський транспорт у місті, який є ще, будемо сподіватися, так і буде надалі, не воює, це обов'язково треба. Скажіть, будь ласка, чи були якісь рішення, наприклад, там про пільги для переселенців?
Ну, власне, який має статус вимушено переміщеної особи. Ми дуже сподіваємося, що зараз на законодавчому рівні наша Верховна Рада, вона все ж таки поставить крапку в цьому питанні, тому що в деяких містах, але це, скажімо, не міста, а містечки, які мають дуже таку маленьку, скажімо так, транспортну гаузь, в них зараз таким політичним рішенням керівництва вводяться такі пільги, але у Дніпрі поки що такого немає, ми очікуємо, що це буде введено на законодавчому рівні, ми готові до цього, але зараз ми не маємо можливості законодавчо безкоштовно забезпечувати тимчасово переміщених осіб. Повертаючись до пасажиропотоку, 60% так наразі виріс з початку війни. Скажіть, будь ласка, на що впливає? Він все ще знижений, так, пасажиропотік і, зокрема, от на економіку Дніпра. Так, саме це один з таких дуже суттєвих економічних факторів, тобто економічна активність населення, вона зараз знаходиться на низькому, на мій погляд, рівні, тому і кількість поїздок містом, вона трохи зменшена, але бачимо пожвавлення цього процесу, тобто люди потрохи розпочинають свою активність по місту, і зараз і погода в нас така дуже для цього приваблива, тобто можна поїхати в якісь місця відпочинку, тому що розуміємо, що постійно жити вже більше 2 місяців у напруженні, це, мабуть, також неправильно, з психологічного зору також сам. Але один з таких дуже і приємних моментів, те, що в нас трохи висвободився транспорт з міських маршрутів, допомагає нам саме в евакуаційних заходах. Тобто ми майже щоденно у нас виїздять з нашого міста на допомогу і на Донецьку, Луганську, і Запорізьку області для переміщення людей з саме тимчасово окупованих територій. За останні 1.5 місяці, так, ну, близько там 6-8 тисяч людей ми власними нашими автобусами на волонтерських засадах змогли привезти до безпечного Дніпра і потім направити далі у більш безпечний регіон. Скажіть, будь ласка, давайте поговоримо про скасовані маршрути. Як багато в Дніпрі з початку війни було скасовано маршрутів? Зараз тимчасово не працюють у нас 4 маршрути по місту. Дуже сподіваємося, що зможемо найближчий місяць-два відновити їх роботу. Але це також впливає дуже суттєво на економіку саме процесу перевезень, тому що треба розуміти, що міська влада, вона допомагає нашим автопідприємствам. Це така значна, скажімо так, загалом сума для перевезення саме критичної інфраструктури. І зараз вводити такі дуже збиткові, скажімо так, маршрути, це, мабуть, буде неправильно, тому що це буде додаткове навантаження на міський бюджет і призведе до того, що десь доведеться скорочувати. Ми ж бачимо, що в місті економіка ще не відновилася і ще далеко до відновлення, тому додаткові навантаження брати на міські бюджети, це, мабуть, зараз не на часі. Нагадайте, будь ласка, про які маршрути йде мова? Це 118-й маршрут, це 100-й маршрут, це 87-й А маршрут. Я вам більше скажу, що більшість цих маршрутів, вони не є якимись унікальними, тобто за цими маршрутами можна доїхати іншим транспортом. Якщо ми кажемо про соціально вразливі якісь слої населення, то вони ж їздять у нас безкоштовно, і більшість з них вони дублюються електротранспортом. Тобто, в принципі, там деякі маршрути просто буде ще одна пересадка, я правильно так, це розумію? Додаткова пересадка, це може впливати на час у дорозі для людини, але це не дуже впливає на її економічне становище. До речі, щодо інтервалу транспорту. Завдяки тому, що ми збільшуємо кількість майже щоденно виходу транспортних засобів, ми зменшуємо інтервали. Тобто, якщо пам'ятаєте, ще 1.5 місяці тому маршрути ходили з інтервалом 20-30 хвилин у години пік, а у міжпіковий час це було близько 40-50 хвилин. То зараз більшість маршрутів, вони працюють в інтервалі 10-15 хвилин у години пік і близько 15-25 хвилин у міжпікові години. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як функціонує метрополітен? Ми знаємо, що наразі це сховище, бомбосховище величезне. Так, це один з об'єктів, які ми готували ще з самих перших днів, тобто туди були завезені додаткові ліжка для того, щоб там могли розташовуватися діти. Там дуже великий запас і питної води, і продовольчі запаси дуже великі, але працює в звичайному режимі, в режимі перевезення населення, тобто не переривається він навіть під час повітряної тривоги. І щоденно близько 1000 людей, вони мають змогу скористатися нашим метрополітеном безкоштовно, тобто
4-го, здається, дня війни метрополітен у нас став безкоштовним для всіх мешканців міста, тому можна користатися безкоштовно санкціями метрополітена як прихистком при повітряній тривозі. Безкоштовно і для саме мешканців? Для всіх. Тобто він взагалі не взимає плату за проїзд. Скажіть, будь ласка, таке величезне питання кадрове. Чи вистачає наразі водіїв, адже величезна кількість пішла захищати країну або ж так локально до ТРО? Ну, на щастя, зараз дефіциту з саме водіями у нас немає, тому зараз ми намагаємось обирати найкращі з тих, що у нас є. Дуже так велика повага до цих людей цієї професії. Вони не втекли, скажімо так, у більш безпечні регіони, тобто вони майже всі залишились, близько 98% саме водійського персоналу, вони залишилися у місті. І значна частина, це близько 150-200 водіїв, які нам постійно допомагають саме в евакуаційних заходах, тобто розуміють, що вони їздять в дуже такі гарячі міста і нерідко підпадають навіть поряд з ними там якісь обстріли з РСЗО противника йде, тому це такі дуже сміливі люди, велика їм шана і повага, але взагалом з персоналом зараз проблем немає, тобто водійського персоналу багато, багато людей, які тимчасово переміщені з місць ведення військових дій, вони також намагаються зараз нам прийти на допомогу та устроїтися водіями на автопідприємство або наше підприємство електротранспорту. Ну, близько 200 людей загалом по місту у транспортній галузі залучено саме з тих людей, які приїхали з більш таких небезпечних регіонів, скажімо так. Я правильно розумію? Тобто вакансії наразі всі закриті? Ну, сказати, що всі навряд, всі, тобто завжди намагаємося обирати нормальні кадри, тому якщо є бажання піти на роботу до транспортної галузі, це і метрополітен, і електротранспорт, і автотранспортні підприємства, то можна звертатися. Я впевнений, що кожен знайде собі місце, кожен знайде собі роботу, тому що зараз загалом по місту ситуація з роботою така дуже складна, багато людей залишилися без можливості прогодувати свою родину, тому навіть автотранспортне підприємство намагається скоригувати графік роботи так, щоб кожному дісталося якісь гроші для того, щоб він мог жити далі. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація щодо пільгового проїзду? Чи є якісь обмеження годин? Адже, ну, іноді така інформація виникає в соціальних мережах, що там якийсь поодинокий десь водій там не бере пенсіонерів або ще щось. Ну, зараз таких випадків стало набагато менше, ніж до початку війни. Так, дійсно, у нас перший тиждень-півтори, коли була дуже велика проблема з дизельним паливом, тому що цивільне населення, воно постійно скупало і дизельне паливо, яким вимагає наш громадський транспорт. Тому ми були вимушені, ну, скажімо так, не те, що закривати очі, але менш приділяти увагу про питання пільгових перевезень. Але законодавчо ніяких обмежень по пільгам не стоїть. І близько 2 тижнів тому було прийнято таке політичне рішення, що дуже жорстко карати за будь-які намагання відмовити у пільговому проїзді. Щоб ви розуміли, у нас вже один водій, він чистив 2 тижні клітки на нашому підприємстві «Зооконтроль». Деяких ми залучали на волонтерських засадах, тобто повністю безкоштовно працювала людина по рознесенню продовольчих пайків для незахищених верст населення. Тобто ми придумуємо якісь такі покарання, які мають бути корисними для нашого суспільства, але й вичищаємо такі кадри, які так по-хамськи себе водять, тому що дефіциту кадрів зараз немає, і ми водіїв знаходимо дуже швидко, їх багато стоїть у черзі на роботу, тому зараз будемо так масово вичищати. І тому за останні декілька тижнів кількість скарг, вона дуже суттєво зменшилась. Тобто їх зараз дуже мало, дуже мало. Тобто зараз таке невеличке виховання водіїв проводиться? Так, так, так. Ну, треба розуміти, що якщо ми з нашого міського бюджету допомагаємо автотранспортним підприємствам для того, щоб вони їздили, то водію взагалі це, мабуть, буде нахабством, якщо він відмовляє ще в пільговому проїзді. Тобто ми компенсуємо, по суті, ці всі пільгові категорії. А скажіть, будь ласка, ви говорили про паливо. З паливом наразі немає проблеми? Ситуація, вона така, скажімо так, не постійно. Тобто бувають декілька днів, коли є проблеми з дизельним паливом по декількох там мережах автозаправочних станцій. А зараз, якщо казати за останній тиждень, то проблем жодних немає. Тобто паливо в належній кількості воно є. А нагадайте, будь ласка, куди приходять скарги і якщо там
або ж скарга, або якісь побажання людина захоче висловити, куди звертатися? На гарячу лінію голови Дніпровської міської ради Бориса Філатова. 732-12-12 номер телефону. 732-12-12. Так, пане Іване, останнє питання. Нещодавно їхала в тролейбусі і зустріла таку жіночку-кондуктора, яка ж не була гарна, така чиста українська мова, і при мені багато людей їй робили компліменти, і я надзвичайно приємно було. Наразі так, мовне питання все ж в країні актуальне. В Дніпрі не було жодного разу ніколи дискримінації. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, чи планують, чи збираються якось більше проводити роботи або ж якісь бесіди, або аби так працівники транспорту розмовляли українською? І на вашу думку, чи потрібно це наразі? Ну, я вам скажу, що більш корисного для нашої української мови, ніж робить військово-політичне керівництво нашого північного сусіда, мабуть, ніхто ще не робив, тому що більшість людей, які з мого кола і з наших транспортних підприємств, вони все ж таки зараз намагаються відмовлятися від російської, переходити на українську мову, і навіть у спілкуванні вдома і на спілкуванні на роботі. Тому зараз дійсно можна дуже часто зустріти водіїв, кондукторів і інший персонал транспортних галузі, які намагаються все ж таки спілкуватися українською мовою. Це такий дуже правильний шлях, і ми намагаємося це заохочувати з нашого боку. Дякую вам. Можливо, наостанок вам буде що сказати саме от пасажирам. Ну, перш за все, хотів би до наших містян звернутися і попросити їх розуміння. Зараз дуже такий важкий час для всіх з нас, і нерви вони не залізні, на жаль. Тому дуже багато персоналу, який вимушений працювати кожного дня і бачити ці повітряні тривоги, таке інше, і спілкуватися з великою кількістю людей. Можуть деколи себе поводити трохи некоректно, але треба ставитись з розумінням, тому що зараз нація наша єднається, зараз ми вже не український народ, а вже українська нація, і треба з розумінням ставитись один до одного та поважати один одного. Це те, що я хотів би попросити наших пасажирів, які користуються громадським транспортом. Я приєднуюся до ваших слів і дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Іван Васючков, спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Говорили про те, як змінився пасажиропотік у Дніпрі, так через війну, а про тимчасово маршрути, які тимчасово так не працюють, але сподіваємося, що скоро будуть відновлені, так, коли буде перемога. Про пільги, про якісь обмеження, про взагалі, як працює транспорт нашого міста. Я вам дуже дякую за увагу. З вами була Анна Храпунчук, телеканал «Відкритий». Все буде Україна!